Обережно вогонь. В області оголошено п'ятий найвищий клас пожежної безпеки. Через спеку є ризики виникнення пожеж на полях, особливо під час жнив, кажуть рятувальники. Аграріям надзвичайники влаштували ревізію. Перевіряли поля та пожежну техніку, зокрема вогнегасники у комбайнах і автоцистерни. Під час жнив поряд із зернозбиральною технікою обов'язково має бути діжка з водою. За результатами перевірки рятувальники притягли до адміністративної відповідальності понад 500 посадових осіб за порушення правил пожежної безпеки. Розбиваємо поле на согласно противопожарних мероприятий, розбиваємо поле на сегменти, пропахуємо, щоб не случилось нічого. Ну, мало ли що, хтось цигарку, он траса рядом, цигарку кинув, попаде сюди, щоб ні в якому разі не постраждав урожай.